Ми тут, бачите, заговорили про вступ до НАТО, а саме тому, що Financial Times про це пише і каже, що Байден може просунути заявку України про вступ до НАТО до кінця президентського терміну. В той же час, знову ж таки, як сказав один із дипломатів Нью-Йорку, ми все більше відкрито говоримо про те, від чого Україні доведеться відмовитися, щоб отримати постійну мирну угоду. Столтенберг також заявив, що Україна може бути прийнята до альянсу з підконтрольними територіями, і це може стати інструментом закінчення війни. Ваша думка, чи є такі інструменти у Джо Байдена для того, щоб просунути нашу заявку до НАТО? Ну і, власне, що нового ми можемо отримати? Ми дійсно можемо стати повноправними членами от вже в найближчій перспективі, навіть з непідконтрольними нам територіями наразі. Чи все ж таки це йдеться про статус той, який у нас і був, але, може, з якимись там додатковими плюсиками до карми? В історії Північно-Атлантичного альянсу було декілька випадків досить таких унікальних. Це в першу чергу стосується Німеччини, яка була розділена на Західну та Східну. Фактично Східну Німеччину багато хто саме вважав окупованими територіями, і вона була прийнята до Північно-Атлантичного альянсу. Але там був інший статус. Це був статус, скажімо так, стабілізованої, називаємо її наступним чином, лінії боєзіткнення з однієї та з іншої сторони, повністю усі, яку розділяли як таку собі межу не перетинати. Тобто, якщо вона буде, хтось її буде намагатися прорвати, то це фактично буде сприйматися як агресія. Тому була лінія боєзіткнення. Є ще один дуже цікавий випадок в історії Північно-Атлантичного альянсу, який продовжується досі. Це вже така довготривала, я б навіть сказав би, історична історія. Це Греція та Туреччина, той самий Кіпр, північний та південна частина Кіпру. І обидві ці країни, вони були прийняті в НАТО, вони є членами НАТО, при тому, що в них не тільки є величезна кількість ось таких моментів, сперечаємо щодо приводу територій, островів в першу чергу, а й безпосередньо саме Кіпр. Отже, приклади є, але Україна – це унікальний випадок. Він не стосується жодного з цих випадків історичного формату і виключно тільки США не зможе вирішувати це питання. Це загальна усього альянсу буде прийматися питання. При цьому, якщо навіть Україну і будуть приймати до складу НАТО в такому форматі з тимчасово окупованими територіями, то повинна бути прописано повністю порядок використання тієї ж самої четвертої статті колективної безпеки, п'ятої статті колективної безпеки безпосередньо, яка стосується вже застосування сил та засобів альянсу для захисту однієї з країн, яка під агресією буде знаходитись, і відповідно статус саме тимчасово окупованих територій. Тобто не визнання їх частиною України, а не влаштовує саму Україну. І тут є ось саме такий дисонанс. Або ми вступаємо в кордонах 91-го року в склад альянсу, або ніяк. Ну, ви маєте на увазі з врахуванням, що частина території буде не під контролем українського уряду. Ну, якщо це буде прописано детально, що якщо ми вступимо у випадку, якщо ми говоримо про вступ у випадку з тимчасово окупованими територіями, це повинно бути прописано детально, як альянс до цього повинен відноситись. Якщо це не буде прописано, якщо ці території не будуть вважатися територіями України, навіть на цьому рівні, хоча я маю серйозні сумніви, тому що якщо це буде юридично та документально затверджено, що ці території не сприймаються як українські, то це не просто проблематика сучасності. Це проблематика, починаючи з Вестфальської системи кордонів, яка утворювалась після 30-річної війни. От у чому справа в Європі. Тобто ми говоримо про сотні років юридичного фундаменту, на якому базувалася незалежність будь-якої іншої країни, незалежність в будь-якому в політичному, соціальному, релігійному, культурному аспекті.
І якщо це буде так затверджено юридично, це буде руйнування того, що відбувалось після 30-річної війни в 1648 році, коли була саме затверджена загальна Вестфальська система. Олександре, вам не здається, що цей текст Financial Times, він, в принципі, такий досить утопічний? Тому що, ну, скільки ми чули заяв про те, що і Сполучені Штати, і досить потужні європейські держави на кшталт Німеччини, вони категорично проти будь-яких відповідних зобов'язань, проти вступу. Ну, і, власне, мені здається, найбільш відвертим з цього приводу був Таїп Ердоган, коли сказав, що, да, ну, США не хочуть, а тут, начебто, вони змінюють свою думку. Це взагалі реально, щоб такі зміни, ну, по такому, ну, об'єктивно важливому питанню відбулись? Я відповів на це питання трохи з іншого боку. Найбільш надійний та найбільш дієвий механізм – це механізм, в якому найменша кількість запчастин та елементів. От вони найбільш дієві та найбільш надійні за своєю якістю. Механізм, у якому багато якихось елементів, особливо невеликих, які на перший погляд ми навіть не помічаємо, але які можуть якось зламатися, це найменш надійний механізм. Так само і з Північно-Атлантичним альянсом. Якщо приймати Україну в її нинішньому положенні, в нинішньому статусі, з усіма нинішніми особливостями, то це, відповідно, створення величезної документальної бази, юридичної бази з великою кількістю пунктів, категорії, аспектів, факторів і того іншого, що може в майбутньому впливати на подальші, ну, скажімо так, не тільки внутрішні взаємовідносини в самому альянсі, а й навіть за межами альянсу. Тому вони все ж таки будуть абстрагуватися від таких складнощів. Все, що просто, це надійно. А просто у випадку з Україною – це кордони 91-го року і нічого іншого. Усі інші аспекти, вони тільки є тягарем. На вашу думку, давайте от ще з одного боку подивимося. Ну, тобто, обговорювати перспективу вступу України до НАТО – це приємно, відбувається це вже дуже багато років, але наразі що ми бачимо? Плануючі бомби падають нон-стоп, Росія наступає, вугледар, є тільки позитивні новини, здається, тільки з Курського напрямку. І якось це дисонує чи не дисонує? Тобто, де оцей от зв'язок між оцими високими розмовами в Брюсселі, ну і не тільки в Брюсселі, в інших столицях, і, власне, ситуацію на полі бою? У кожної ситуації є своє пояснення. Якщо ми говоримо про Запоріжжя і про терор Запоріжжя, то це кориговані авіаційні бомби, які за останні два роки, починаючи з осени 2022 року, все ж таки еволюціонували. Вони покращили характеристики і зараз мають можливість нанесення ударів вже по Запоріжжю. Не тільки по Сумам, не тільки по Харкову, не тільки по прикордонні або по зоні ближнього тилу по лінії боєзіткнення. Вони мають можливість і нанесення ударів по таким містам, як Запоріжжя. Тому що вони еволюціонували їх у МПК, в універсальному модулі планування та корекції. Щодо зони бойових дій, майже кожна зона бойових дій, кожна локація була очікувана, якось спрогнозовано те, що росіяни будуть там просуватися. Не може бути такої ситуації, щоб оборона трималася стабільно, неможливо було її прорвати, особливо коли на неї тиснуть велика кількість людського ресурсу, механізованої компоненти, і все це підкріплюється домінуванням тактичної авіації. Тобто в цьому питанні планування також все достатньо прогнозовано. Але якщо ми говоримо про наших партнерів, то з їх боку ми можемо констатувати інше. Те, що вони за останні, ну, фактично це вже третій рік повномасштабного вторгнення в Україну, вони не еволюціонували. У той час, як навіть такий кустарний вироб, як у МПК, у росіян еволюціонував, наші партнери не еволюціонували. Вони не прискорюють процес передачі нам тих чи інших засобів ураження. –
техніки, зброї і так далі. Все досить стабільно. Все в якихось межах їх власної західноєвропейської бюрократії. І знаєте, напередодні одна з повністю відшибленим мозком пропагандистська, таке створіння пропагандистське, воно заявляло, що на питання, що треба зробити, щоб російських спортсменів відправили знову ж таки на Олімпійські ігри і все таке інше. Ну, треба нанести удар потужною бомбою по Лондону. Усі бачили це відео, усі його коментували, але в принципі тільки, до речі, саме цей елемент може вже нарешті змінити загальний підхід наших партнерів до загальної ситуації в Україні. Тому що вони з свого берега, вони відповідно діють так само, як і діяли в 22-му році. І навіть, я можу сказати, наприкінці 21-го. Якихось кардинальних змін не відбулося. Хоча нам доводиться постійно адаптуватися та змінювати свої вже дії відповідно до того, що намагається зробити Росія в Україні. Безпосередньо щодо питання захоплення наших територій. Сьогодні у нас у світу з'явився новий генсек НАТО, та Марк Рюта, який від самого початку сказав про те, що я підтримую удари зброєю НАТО по цілям в РФ, але це рішення ухвалюватиме кожна країна Альянсу. На вашу думку, знову ж таки, це питання, воно здвинеться з якоїсь мертвої точки, тому що ще місяць тому здавалося, що цей дозвіл у нас майже в кишені. Зараз ми знову повернулися до відправної точки. Що буде через місяць, незрозуміло. Через місяць будуть вибори в США. Ось що буде. В принципі. І багато що залежить саме від цього. Тому що питання нанесення ударів західною далекобійною зброєю вглиб території Російської Федерації – це питання саме, яке залежить від Вашингтону. Зараз ми вже бачимо, що Вашингтон відмовився від того, щоб взяти на себе на цьому етапі таку відповідальність. Чому? Ну, тому що Джозеф Байден йде на пенсію, і тут можна було б або гучно закрити двері, але вони цього не зробили, двері вони не закрили настільки гучно. Отже, вони прикрили їх, щоб він спокійно собі пішов на пенсію без якихось ексцесів. Але потрібно буде, щоб новий президент США, це початок 2025 року, інаугурація буде відбуватися, буде це Камала Харріс, або буде це Дональд Трамп, це вже інше питання, але вони повинні будуть робити рішення, приймати рішення як внутрішньої, так і зовнішньої політики. Щодо внутрішньої політики, мене не дуже цікавить їх моменти, а от щодо зовнішньої політики, дуже цікавим буде рішення першого кроку, яке буде повністю задовольняти як демократів, електорат демократів, так і республіканців. Неважливо, буде це Харріс, буде це Трамп. Якщо вони приймуть рішення саме на надання ударів по території Російської Федерації західної зброї Україні, воно буде схвально сприйнято майже що електоратом демократичним, що республіканцям. Тобто вони залишають ось цей момент першого рішення, першого кроку, яке не буде мати якоїсь серйозної критики, дискусії і так далі в інформаційному просторі, а буде схвально прийнято більшістю з одного та з іншого боку, ось вони залишають саме на початок 2025 року. Тобто з одного боку ми отримуємо саме цей дозвіл, з іншого боку, в будь-якому разі, з іншого боку, те, що ми будемо чекати ще 3 місяці, ну, м'яко кажучи, воно не буде сприяти позитиву в зоні бойових дій. Як ви думаєте, оці бомби американські, які ввійшли в останній пакет допомоги АГМ-154 і СОУ, вони щось можуть покращити? Ну, щось, зрозуміло, ситуацію на полі бою?
Ну так, можуть. Але, по-перше, вони повинні використовувати саме F-16. F-16 їх використовують, а в нас їх поки що не так багато, тому якогось масового бомбопаду не треба очікувати. З іншого боку, ну знову ж таки, вони не погані, в них є різні модифікації. Це стосується як бойових частин, так і відстані, до речі, нанесення ударів. Багато хто говорить про відстань 130 кілометрів, але це базова відстань. Є цікаві модифікації з реактивним прискорювачем, який дозволяє цим бомбі наносити удари на 560 кілометрів, до речі. Але це саме для армії США модифікація. Експортна модифікація може бути з таким прискорювачем не більше 300 кілометрів. Але, знову ж таки, в зоні бойових дій, саме по тимчасово окупованим територіям, ми зможемо їх використовувати. І у росіян будуть великі проблеми, тому що їх набагато складніше перехоплювати, аніж Storm Shadow, Scalped G або навіть Атакамс. Але було б набагато цікавіше, якби ці бомби почали прилітати по території Російської Федерації. Ось що найголовніше. Для нас головне отримувати не тільки номенклатуру. Так, це класно. Це дійсно буде дієвим засобом враження. Але найголовніше саме зараз для нас отримати нарешті саме дозвіл про нанесення ударів по території Російської Федерації. І будемо сподіватися, що такий дозвіл у нас буде. Є у нас кілька хвилин. Хотіла ще у вас спитати за поради, яких нам періодично теж дають. Екс-радник Білого Дому з питань безпеки сказав, що Україна повинна готувати мобілізацію 300 тисяч новобранців, щоб піти у контрнаступ. Питання, наскільки екс-радник Білого Дому може, має право і давати такі поради цінні? Так, наскільки це його компетенція? Ні, ну насправді. По-перше, він екс. Завжди треба сприймати те, що екс – це не офіційна посада, яка має якусь відповідальність за те, що вона каже. Тому до нього нуль претензій. Це його власна думка. Так само я можу екс-раднику порадити також, щоб він останні свої роки життя займався серфінгом, а не давав інтерв'ю та ось такі поради. Ну, хай займається серфінгом. Хвилі хай він підкорює, а не займається ось такою діяльністю, а тим більше, якщо він є екс. Тобто це власна думка. І сприймати її якось дієвою – ні. Я вважаю, що в принципі так досить формально та вузькоспеціалізовано обмежено відноситись до питання або мобілізації, контрнаступальних дій, багатьох інших моментів, пов'язаних саме з війною, ну це більш профнепридатність, аніж щось більше. Тому… Ну, сказав і сказав, окей, добре, можемо розглядати як завгодно цю пораду, але Генеральний штаб Збройних сил України має свій погляд на те, що йому треба буде робити в 2025 році. Українською є така гарна фраза, вона звучить як «Дякую, ми вас почули», називається, тому теж її можемо сказати екс-раднику. В перекладі на українську вона може означати дуже багато різних речей.